Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetín. Som v kapitole písmena 3. Sad. Zahrada. Je. Ja. Brat. Brat. Čí. Čí. Čí ce braty. Čí sú to. Čí ce braty. Tietka. Tietka. Vony. Oni. Чиї? Чиє? Чоловік. Чоловік, муж, манжел. Мої сестри су там. Мої сестри там. Це я, а це моя сім'я. Тото сам я. Я. А тото є. Це моя сім'я. Тото сам я, а тото є моя родина. Мій отець. Мій. Батько. Я тут, а моя сім'я там. Я сам ту. А моя родина є там. Тото су мої браття. Вони. Або вони су мої браття. Мої брати. Мій батько тут. Мій отець є тут. Мої родичі су ту. Мої батьки тут. А моя сестра є там. А моя сестра там. Вони мої брати. Вони су мої браття. Я сам ту. Я тут. А моя родина? А моя сім'я є там. Там. Мої сестри су там. Моя сестри су там. Мої сестри там. Чи родичія су тіто? Чиї? Батьки. Це батьки. Чия сестра є тато? Чиє? Це сестра. Перфектно.